Доброго здоров'я усім. У цій порі бажає Хмельницька телекомпанія «Поділля Центр». На часі тема. І нині говоримо про соціальні хвороби. Які це хвороби і яким чином можна запобігти, захворіти або одужати? Яким чином, якими методами можна одужати, аби в подальшому не розповсюджувати оці соціальні хвороби, що маємо зробити на рівні держави, що може зробити кожен, і які нові методики лікування мають наші медики. Власне, говоримо про профілактику венеричних захворювань, свою назву венеричні хвороби. Ці старі недуги людство одержало ще у 1527 році, коли французький лікар назвав їх так іменем богині кохання з древньоримської міфології Венери. Чи міг він здогадатися тоді, що ця назва збережеться навіки і лише через 4,5 століття буде запропонована інша? Зараз нова назва більш прозаїчна – це інфекції хвороби, що передаються статевим шляхом. Вона досить доречна, бо саме таким шляхом передається більше 20 інфекцій та паразитарних захворювань. Що має знати кожен і що особливо мають знати люди, які перебувають в скрутних обставинах, в незвичних умовах ведення антитерористичної операції – на сході країни. Сьогодні говоримо з нашим гостем, доктором медичних наук, головним дерматовенерологом на Хмельницької області, Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації, головним лікарем обласного шкірно-венерологічного диспансеру. Доброго здоров'я, Олеже Анатолійовичу. Вітаю. Власне, якщо поглянути на перелік у цих всіх хвороб, які, скажімо так, пов'язують раніше і зараз, пов'язують з Венерою, богиною кохання, які передаються, власне, статевим шляхом. Що, чи лише статевим? Які основні проблеми на сьогоднішній день бачите ви, як фахівець? Ну, якщо ми говоримо про соціальні захворювання, як соціальні проблеми, то венеричні захворювання, як ви їх назвали, це один з невеликих аспектів великого комплексу соціальних захворювань, який має опікуватися суспільством. І одна з невеликих, я б сказав, медико-соціальних проблем, яка є сталою, яка є динамічною, і відносно якої Всесвітня організація охорони здоров'я передбачала, що у 21 сторіччі вона може бути чи найважливішою, яка може змінити демографію в світі. Ну, пересічна людина думає, ну, якась невеличка інфекційна хвороба, ну і що була б, в більшості випадків там невідомо, не вмирають люди. Руки, ноги працюють, ну що ж тут такого? Угу. От. І попереджене ставлення до таких проблем, як незначних, приводить до легковажності їх сприйняття. І кожна людина має на то право бути хворим, не лікуватись і так далі. Але коли ми розглядаємо це явище серед інших, як соціальне явище, то ми розуміємо, що негативний вплив, нейропродуктивне здоров'я значної частини населення фертильного віку, поза всякий сумнів, відобразиться на демографічній ситуації. Зараз ми маємо відомості від Міністерства охорони здоров'я, що щонайменше кожна четверта жінка має проблеми з реалізацією своєї репродуктивної функції. А на першому місці серед чинників, які обумовлюють таку ситуацію, безумовно, ті чи інші захворювання, що передаються тим шляхом. Традиційно, як ви готувалися до передачі, дивилися інтернет, вас зацікавив сифіліс, можливо, гонорея, що захворювання трихомоноз. І ми кажемо, що це перше покоління, і коли я починав, наші зусилля були зосереджені в цьому колі захворювань. Але наука не стоїть на місці. Удосконалення лабораторної діагностики, сучасні дослідження
дало нам розуміння, що є багато інших захворювань, які вражають статевий апарат, інші органи системи і передаються переважно статевим шляхом. Дуже багато ми займалися, поки налагодили це таким захворюванням, як хламідіоз. Я можу сказати, що в 90-х роках, на початку 2000-х, ну, наприклад, така скандинавські держави витрачали на заходи з профілактики розповсюдження, як ми кажемо, на боротьбу, з мікробами боротися в суспільстві неможливо, от, більше коштів, ніж із СНІДом. І тут завжди виникає, ну, і там, крім хламідіоза, низка інших, мікоплазмози і далі, орієнтальний герпес і так далі, сформувалось друге покоління захворювань, що перед статевим шляхом, які обумовлюють репродуктивне здоров'я населення. Зараз ми можемо говорити про те, що формується пул третьої групи захворювань, які значною мірою передаються статевим шляхом і безумовно погіршують можливості людей позитивно впливати на демографічну ситуацію. І тут безумовно виникає питання визначення напрямку прикладання зусиль. На всі напрямки не вистачає грошей навіть в таких багатих країнах, як Сполучені Штати Америки. Разом з тим, маємо нагальні проблеми, які на сьогодні, якщо поглянути на нашу територію, от на Україну. От я ж кажу, що от обирати головні напрямки – це дуже складна праця, це вищий пілотаж в системі організації охорони здоров'я, менеджменту в охороні здоров'я і так далі. І в нас є низка таких напрямків, вони змінюються, останнім часом часто змінюється і керівництво Міністерства охорони здоров'я, тому нам зараз важко скласти думку про головні напрямки. В інших країнах, скажімо, стратегії залишаються, так? Міняються керівники, але залишаються, якщо є програма державна, розрахована там, на 5 чи на 10 років, то її намагаються щонайменше дотримуватись. Ну, особливість наших програм, заходів і напрямків – те, що в нас частіше всього на це не виділяють коштів. Я був розробником і національних програм, і відповідних постанов Кабінету міністрів по боротьбі з ІПСШ. Я автор частини рекомендацій ВОЗ, був експертом Всесвітньої організації охорони здоров'я по боротьбі з СНІДом для України. Коли це пишеться, ну, грошей нема, треба якось без грошей, тим, що є, якось досягати. І безумовно, в нас такі результати. Ну, можливо, у нас такий час скрутний, і ми бачимо сигнали, що ситуація переломна, покращується, уряд має перспективи залучення коштів, і буквально вчора прем'єр-міністр проводив нараду, позавчора проводив нараду з питань охорони здоров'я, де значить питання, він розлого говорив про ситуацію в охороні здоров'я, про перспективу виходу і так далі. Якщо ми говоримо про інфекції, серед них є ті, що передаються тим шляхом, а це не тільки ті інфекції. ВІЛ-СНІД. Ми собі виділили його, придумали і так далі. Це така ж хвороба, яка передається переважно статевим шляхом, от, яка, слава Богу, не призвела до тих соціальних наслідків, які, відносно яких були прогнози. Були прогнози, але ми сконцентрували зусилля якось в цьому напрямку більше, ніж в інших. Якщо ми говоримо про такі неприємні, небезпечні захворювання, що передаються статевим шляхом, і ми їм не займаємося, їм займаємо інфекціоністи, як гепатити. Гепатит вони Б, також гепатит перед... С, так само також передаються статевим шляхом. І ми можемо, туберкульоз також передається статевим шляхом. І так далі, тому подобне. Тому, ну, а сексуальні відносини, статеві відносини – це явище притаманно невід'ємна частина всім нашого життя. Людям. Угу. Тому і в зоні ризику знаходяться всі люди.
Була нарада років 8-10 тому назад при міністрі Князевичі. От я на ній був і наполягав, що вони все там товкли воду в ступі про повій і наркоманів. Що давно все змінилося. В зоні риску лікарі, вчителі, там, агрономи, всі. Всі, тому що якщо воно вилилось в суспільство і стало прикладатися тим шляхом, то всі в процесі і всі в ризику. Тому є така медико-соціальна проблема, статеве захворювання. Ну, в період того непростого розвитку, який відбувається в наших державах, і я не маю останні два роки тільки, а дещо більший період, все ж таки в нас, ми не пам'ятаємо часу, коли хтось сказав, що грошей на все вистачає, що у нас є профіцит бюджету, і приходьте, вносіть, будь ласка, пропозиції щодо національних програм з хвороб, психології, з охорони праці і так разом далі. Разом з тим, здоров'я людей і здоров'я в тому напрямку, про який ми сьогодні говоримо, нагальна проблема, на вашу думку. Це запобігання яким захворюванням? Що каже статистика? Що бачите ви як фахівець? Ну, ви солідарні з прем'єр-міністром, от, тобто дуже далекі від проблеми. Люди, які не в темі, вони мають невірне, упереджене уявлення, що медицина вирішує питання здоров'я людини. Академік Амосов, видатний український вчений, він говорив, що лікар може вилікувати хворобу, а здоров'я людина має здобути сама. Прем'єр-міністр теж сказав, що люди мало живуть, і оце так медицина, там от, не, щось не так в медицині. В медицині багато що не так. Але стан здоров'я людини медицина визначає в незначному обсязі. За різними літературними даними, більшість складається в районі 5%, самі сміливі до 15%, і це не дуже правильна речі. Стан здоров'я людини обумовлюють якість життя у вигляді умов життя, харчування, умов праці, стані психічно-психологічного здоров'я, задоволення потреб. От. Медицина виходить на арену при наявності проблем. І коли людина захворіла, окремі хвороби можна вилікувати, але в більшості випадків сучасний рівень медицини таку можливість не надає. Якщо ми говоримо про нашу спеціальність, там псоріаз, атопічний дерматит, ну, ми не виліковуємо, ми там досягаємо клінічного благополуччя. Якщо ми візьмемо інші галузі, ну гіпертонія, ну, виразка шлунка, ну, каліт, ну, що не возьмете. Тут є проблеми. І, безумовно, коли людина вже захворіла, то в більшості випадків ми займаємося вторинною профілактикою. Якщо у вас і далі статеві захворювання, то всі статеві захворювання, крім ВІЛ-СНІДу, є виліковними. І тут, ну, нема ніяких упереджень. Але вони виліковані в кого? В соціально адаптованих людей, які можуть виконати програму, можуть встановити психологічний контакт з лікарем, санувати, також вилікувати своїх статевих партнерів. Все. От я спілкуюсь з лікарями окремих спеціальностей, кажу, а я вам кажу, що хламідіоз не виліковано. Тому що в мене є жінка, я її 5 разів лікував, а в неї все хламідіоз. Кажу, а ви її партнерів лікували? І тут виникає питання у всіх захворювань, які б ми не брали. Соціальної адаптованості наших пацієнтів, загального і санітарної культури.
Олеже Анатолійовичу, можливо, я і солідарна з міністром, і теж не в темі щодо настільки глибоко, як ви. Для цього безпосередньо я вас і запросила в студію, бо ви про це розповіли. Разом з тим, якщо повертаюся до першої нагальні проблеми, не вистачає коштів, абсолютно соціально неадаптована більшість людей, зубожіння країни і неможливість лікуватися, або ж відсутність культури, що необхідно не самому лікуватися, а насамперед, якщо якась проблема, прийти до лікаря. Чи це комплекс проблем? І всі названі чинники, вони впливають на те, що маємо ситуацію таку, яку маємо. Коли ми говоримо про медико-соціальні проблеми, це завжди комплекс причин. Ну, ніколи не буде якоїсь одної причини. Якщо б так було, ми б знаходили причину, закривали питання, йшли б далі і давно всі питання вирішили. Якщо ми говоримо про різні інфекційні захворювання, вони всі різні. Що ми говоримо про інфекцію пристатевим шляхом, їх особливість зараз є те, що вони дуже відрізняються від того перебігу, який був там, скажімо, 50 чи 100 років тому назад. Тобто інфекції призвичаїлись до тих медикаментів, якими їх лікували? Ні. Такі я ще також, я вам про нього скажу. Особливість є те, що до антибіотикову еру ці захворювання протикали гостро. Ну, що значить гостро? Що таке гостро? В період Другої світової війни радянські війська війшли в Європу. Населення, так кажуть, радо їх сприймало, чи не радо, але стосунки з населенням в них були. І вставки Верховного Головного Командування питання статевих захворювань розглядалось, тому що цілі підрозділи знімались з фронту, бо не могли воювати. Це гострі уретрити, білі і так далі, тому подібне. Зараз ми вже менше 10% спостерігаємо захворювань, чи пристатевим шляхом, це і гонорея, і хламідіоз, і інше, які маніфестно проявляються. Про що це говорить? Що в людини захворювання може бути протягом дуже довгого часу. І викликати тобто, стурбовування... Тобто рік-два-три ми 10, можемо... 10. Угу. І стурбованість може викликати її біль в суглобах, руйнування статевого здоров'я, аднексіти, афарити, враження статевого апарату, враження січовивідного апарату. І тоді роблять якісь застереження. Ой, як цього уникнути? Перше, кожна інфекція має свій інкубаційний період, свій темп розвитку і свої зони враження. І ми, але якщо ми загально говоримо, от я таке питання задавав, колись я був в Німеччині, на Хьошмашенфабрик фірмі, там бачив такий, друга особа в цій потужній фірмі, бачив, він такий дуже жвавий німець, як то кажуть. Я кажу, як ви ці питання вирішите? Він каже, в мене є знайомий доктор, до якого звертаюсь, венеролог. Я дійсно активна людина в цьому сенсі, але я кожне півроку обстежуюсь. Деколи він щось знаходить і лікує мене. Оце європейський підход. Якщо людина, ну, є такі люди, їх немало, і сексуальна поведінка теж в нас динамічно змінюється і змінилась за останні декілька десятиліть, то, безумовно, треба контролювати своє здоров'я. І ми можемо сказати, що періодичне обстеження на інфекції, які перед статевим шляхом, дасть можливість кожній людині зберегти свій статевий апарат і уникнути дуже значних уражень різних органів і систем. Від серця до суглобів і інших. Людина може прийти до ревматолога лікувати вже у проблеми. У мене було, коли я поїхав в Хмельницький працювати. Ми спілкувалися з керівниками цієї служби, я там консультував, кажу, ну, давайте ми всіх подивимося. І люди, поважні люди з посадами, от, це, які двічі на рік лягали в ревматологію, бо болять суглоби. Виявилося, значній що... частині з них, немає нічого складного, вони були вилікувані, перестали лягати кожен час так.
І таких історій дуже багато. От була в мене знову з районів, на інвалідність, на, да, інвалідність оформлятись молода жінка, 26 років. От, під руки привели, на милицях. Обстежили, хламідіоз, добре полікували. Все, викинули ці патики. Тому це явище є, воно недооцінене і суміжними фахівцями, і людьми. Як я вже сказав, воно сприймається як незначне явище. Але ви підняли цікаве питання, що ж це за чинники, чому ці захворювання виросли. Ну, виросли чи не виросли, це велике питання. Я от роздобув у нас на блошиному ринку книжку, який більше 100 років. Там один видатний німецький професор пише про гонорею, таке відоме захворювання. У нас народ трипером її називає. В той час Російська імперія, вона називалась перелой. Це переклад з німецької. І він пише, з цим хворобою перелой, хоча б раз в житті страждають практично кожен чоловік в Європі. А деколи два і більше разів. Тобто, якщо подивитися дуже назад, то, можливо, його було більше. Але ви знаєте, що Флемінг придумав пеніцилін колись, в 30-х роках, і пеніцилін робив, він зараз того не робить, робив чудеса. 5 тисяч лікували всі інфекції наші також. Зараз мільйонами. І зараз антибіотики 4-ї, 5-ї групи не в усіх людей дають той ефект, на який сподівалися. А от тут цікава річ. Ми пеніцилліном давно не лікували теж гонореї і все. І ми от минулому році провели дослідження, у нас хороша лабораторія. І дивно, коли його довго не використовується, значить все виявилось чутливим до нього. Але резистентність до інфекцій, в першу чергу гонореї та інших, це велике питання, яке зараз в полі зору Всесвітньої організації охорони здоров'я. Ми отримуємо матеріали. На жаль, в нашій країні, хоча ми піднімали це питання багато разів, не робиться те, що в Європі, в інших країнах, коли кожен рік визначається чутливість інфекцій, що перестатим шляхом мікроорганізмів до різних антибіотиків. І лікарі отримують альбом, де написано, там в Бельгії така чутливість, а в Греції така. В наших сусідах в Росії, там в федеральному програмі вони це роблять. На жаль, у нас є науково-дослідний інститут, ми ставимо перед ним це питання є. То ми послуговуємося європейськими стандартами протоколу цієї ситуації, і ми бачимо стурбованість, велику стурбованість європейської венерологічної спільноти. Є така організація ЮСТІ, в яку ми входимо, тим, що вони виявили штами окремі, які гонореї, які нечутливі до, вони поки не знайшли чутливих, до яких антибіотиків вони чутливі. У всіх пулах вони вистояли ці. Це велика стурбованість, вона виникла в минулому році. Я був на цих слуханнях в Вільнюсі. Ну, тут ми будемо покладатись наших європейських друзів, в них трошки більше можливостей і коштів. Вони щось придумають, нам також розкажуть. Я можу сказати, що ми в Хмельницькій області послуговуємося не тільки українськими стандартами, протоколами, а і, безумовно, європейськими також. Нещодавно, до дня гепатиту, так, українські медики і хворі на ці недуги отримали нові медичні протоколи щодо лікування цих інфекцій. Якщо поглянути на те, чим послуговуєтесь ви, маєте можливість використовувати ті схеми лікування, які є в Європі, чи все-таки наші медичні протоколи щодо лікування інфекції, які передаються статевим шляхом, Я вам зараз відкрию страшну тайну української охорони здоров'я. Протоколи, безумовно, стали жорсткою вимогою. Я з Квіташвілі говорив на цю тему. Ну, далеко, не знав, як це зробити. Але протоколи потрібні, тому що без протоколів не можна ввести ні страхову медицину, ні багато інших речей.
протоколи. Я маю курси, приймав участь в багатьох заходах цих питань. Протоколи – це серйозна річ. На розробку одного протоколу в європейських країнах витрачається до 40 тисяч євро. Як це буде в нас? В нас беруть таких, як я, там, професорів, доцентів, кажуть, треба протокол. Колеги беруть, частіше всього в нашій спеціальності німецькі протоколи, адаптують їх, дехто бере деякі інші, і ми їх затверджуємо. Зараз активно йде процес затвердження протоколів, я дивився інфекційні також. Це кальковані європейські протоколи, тому препарати там хороші, ті самі європейські. Справа в тім, що більшість препаратів, ну, матеріальне забезпечення лікувально-діагностичного процесу, воно не може покращувати в ці часи, тому що, ну, тобто, де-факто ми маємо хороший протокол, лікарі знають, як новітню лікувати, разом з тим фінансування для цього не вистачає, так я розумію? Або це лягає на плечі хворого, дивіться, який приходить? Так, це лягає на плечі хворого, тому що в більшості випадків це амбулаторне лікування, а амбулаторне лікування, воно в нас не безкоштовне, а за рахунок пацієнта. Але тут все рівно лікар в складному становищі, тому що приходить пацієнт, і лікар оцінює ситуацію комплексно, і розуміє, що він випише йому, я не хочу рекламувати, такі препарати, то він їх не купить. Вони ефективні, але зменшують кількістю побічних ефектів, але коштують нього, вони, скажімо, там... По ньому видно, що він, ну, розведе руками, скаже, і все, да, да, і все. Тому я, практикуючий лікар, не тільки в статевих захворюваннях, викручуюся, як той вуш, як обрати таку методику лікування, можливо, не саму кращу, яку ти знаєш, але таку, яку, щоб твою програму лікування, схему лікування, пацієнт міг використати. Є ще одне питання, яке ми, якщо ми говоримо про інфекції взагалі і соціально значимі хвороби, і статеві захворювання, зокрема, це питання діагностики. Питання діагностики, воно дуже неоднорідне. На різних, ну, статеві захворювання, інфекційні, лікують всі. І роль, і місце сімейної медицини, і от днями, вчора, і прем'єр про це говорив, що все, сімейна медицина, і це, ну, я багато років підтримую цю тезу, і я багато років ту тезу, яка мені подобалась, перший прем'єр-міністр сказав, що він піддав сумніву, що коштів не вистачає на медицину. Я давно це говорю, я бачив розрахунки Всесвітньої організації охорони здоров'я, що ще 10 років тому назад вони порахували, що разом з тіньовими коштами, то у нас більше, як в Туреччині чи там в Литві коштів на мешканця держави. Совиці. І от питання діагностики, воно ж екстраполюється на всю систему охорони здоров'я. Система охорони здоров'я у нас влаштована була багато-багато років назад при різних режимах декількох, як територіальна адміністративна система і по своєму розподілу співпаде з адміністративно-територіальним розподілом. Ну, в районі є там дільнича лікарня, і зараз ПМСД – це первинна ланка, і вторинна ланка – це дільнича лікарня. В більшості випадків якихось потужних сучасних методів діагностики немає. Ну, візьмемо діагностику хламідіоза такого, до прикладу. Метод Романовського ГІМЗа, який, фарбування Романовського ГІМЗа, який можуть застосувати в районах, ефективний на 10%. Тобто, якщо ми завідомо хворих 10 людей візьмемо, то діагноз буде поставлено одній людині. А решта людей, і саме гірше, навіть отримає довідку, що він, вона здоровий і піде чекати важких ускладнень в інших місцях. Тому, безумовно, ми вживаємо заходів, і у нас потужний консультативний пул
пацієнтів і ми можемо забезпечити. Зараз є і загально такі українські структури, я не хочу їх називати, але є такі лабораторії, охоплюють своїми послугами всю Україну. Є у нас локальні там приватні лабораторії, там саме в місті Кам'янець-Подільському чи в іншому районі хтось відкрив. Є такі, що мають декілька областей, то можна, але гроші. Але ні, ну до грошей завжди йдемо. Але от обрати це дуже складно. І в нас є особливості ментальності. Часто густо пацієнти приходять, не заходячи до ніякого лікаря, вже з такою купою аналізів. Часто непотрібних. От бачите реклама, якщо прийдете по центру біля першої поліклініки, там тільки написано аналізи. Тобто там ніяких лікарів, там ніхто не лікує. Але люди йдуть, аналізи здають і потім з ними ходять. Я можу сказати тих, що я консультую, що більшість аналізів я відкладаю, я признаю всі лабораторії, але мені цих аналізів не потрібно. Тому от частина з нашої передачі може бути корисна для пацієнтів, що не обстежуйтесь самі. Аналізів вам не потрібно. Аналізи потрібні вашому лікуючому лікарю. І він має призначити саме ті аналізи, які йому необхідні для встановлення точного діагнозу. І це стосується як статевих захворювань, так і всіх інших. І клас лікаря в тому, щоб обрати саме ті дослідження, які потрібні. І стосовно статевих захворювань, от мене попросили, зараз я працюю над лекцією, київські будуть, київські дерматологічні дні там, про лабораторну діагностику і пишуть. Це складне питання. Лікарі заказали таку лекцію, як обрати. Є пряма мікроскопія, фарбування таке, імуноферментний метод, прямий, непрямий, культуріальні дослідження, полімеразні ланцюгові реакції, генітальна закрита система. Як з цього вибрати? Що робити? Виникає питання техніки забору матеріалу. Далеко не всі знають, як це робити. Тому, повертаючись на коло, це складне питання. І чинників дуже багато, вам сказали. Людина має і бути... І фаховість лікаря, який в тому районі приймає. Перша людина, має бути культурно, соціально адаптована. Він має розуміти, що є такий ризик, він завести цим життям. І треба перевірятись, тому що скільки ти не розглядай свої чужі статеві органи, ти не вгадаєш, що там є захворювання. Не вгадаєш. Це тільки можна певним методом визначити. Друге, одне з самих складних етапів – це вибір. Завжди вибір – це саме важке для людини, що б ми не обирали. І вибір лікаря, вибір клініки – це теж складне і відповідальне, в першу чергу, перед собою дія. Тому що, як ви невдало обрали, а в нас це не може бути однаково, є різного гатунку. Ну, є лікарі, є менеджери. Є різного гатунку послуги, і заклади і так далі. І оце дуже важливо, як розказував, як обирати. Дуже важливо, щоб була ліцензія, акредитація. Просто важливо, щоб лікарі демонстрували свої дипломи, що вони це отримали. Ми часто густо бачимо, що сидить лікар в білому халаті чи медик в білому халаті і лікує всі захворювання, натомість його кваліфікація стосується якоїсь низки захворювань, а решта не стосується ці питання. Дуже важливою ознакою є ведення медичної документації в закладі чи кабінеті чи де. Часто густо пацієнт приходить на консультацію, мені нічого не дали. Я кажу, як ви витратили такі кошти, вам зробили стільки аналізів, вам сказали, там все добре, чи ви з проблемою пішли. Це не може бути. На кожного пацієнта має бути заведена амбулаторна карта. У випадку якихось ситуацій, коли треба визначити вірність обсягу якості надання допомоги, це дуже важливий документ. Якщо ви звернулись до якоїсь структури державної, недержавної, ну, у нас проблема з державними структурами. От. Звідси ми не можемо чітко говорити про кількість любих захворювань.
Ви знаєте, що в 90-ті роки хитрі головні лікарі більшість районних лікарень роздали амбулаторні карти населення. І ви можете прийти в лікарню і зацікавитися, як лікують там. Трихомоноз, геморрой, гіпертонія, не важно що. І ніхто вам цього не може сказати, тому що скажуть, а карточки в них. А це велика помилка, я колись на колегі це казав, тому що заклад має мати свою медичну документацію, проводити різні рівні контролю і так далі, тому подібне. Тому от, оцінюючи всі чинники, треба обрати лікаря, лікувально-профілактичний заклад, незалежно від форми власності. Зараз у нас багатоукладна медицина. От, є і державні лікарі, і не державні, і треба до того нормально відноситись. Але до тих і других треба застосовувати вимоги, як від пацієнта обов'язково, так і від можна владних структур щодо якості медичної допомоги і, безумовно, відповідності нормативної бази Міністерства охорони України і законів України і підзаконних актів. Олеже Анатолійовичу, повертаючись до загалом проблем саме хвороби і наслідків, які вона може нести. Ми вже згадали, часто потрапляється так, що наслідком стають там проблеми з суглобами, з серцем, скажімо так, кардіологічно-ревматологічного характеру. Водночас сифіліс, як одне з найбільш поширених венеричних захворювань, за даними того самого Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку саме на цю недугу хворіє захворює більше 12 мільйонів людей. І, як ви вже зазначили, часто ці хвороби протікають в такому скритій формі, в прихованій формі, причому чим далі, тим більше цей відсоток вже сягає від 20 до 40 відсотків. Так говорить статистика Всесвітньої організації охорони здоров'я. Які наслідки можуть тягнути за собою ці хвороби? Це лише чи це може бути безпліддя, чи це може бути інфікування, скажімо, якщо жінка хвора, інфікування вже й дитини, і дитина може народитися. Давайте ми пояснимо, бо буде як минулий раз. Будь ласка. Декілька років тому назад ми проводили прес-клуб і говорили про серцеві захворювання. Журналістка трошки не розібралась, і в інтернет-віддані розмістила, ну ви знаєте, зараз люблять заголовки кидати. На Хмельниччині, там щось, наступає сифіліс страшне туди-сюди. От, я мусив надрукувати цілий альбом, пояснювати губернатору, всі схвилювалися, що ж ми не знаємо, що в нас таке біда сифіліс. В нас немає в області проблем з сифілісом. У нас декілька років йде потужне скорочення захворюваності внаслідок тих заходів, які здійснюються в районах і містах області. Але якщо, перепрошую, що я перебуваю, Олеже Анатолійовичу, якщо ми щойно говорили про те, що в нас немає діагностики, в нас немає на рівні, скажімо, районів культури мешканців, то чи можемо ми говорити? Можливо, просто ми не маємо усієї, ми не бачимо, лікарі не бачать усієї картини. У нас є багато... Пам'ятаєте, що я на початку нашої розмови говорив, що дуже складно говорити взагалі про низку захворювань. Сифіліс – це захворювання, яке стоїть зовсім окремо від інших статевих захворювань. Саме розповсюдження сифілісом в царській Росії спричинило після жовтневого перевороту до того, що були створені диспансери по боротьбі з венеричними захворюваннями, зокрема з сифілісом і туберкульозом, тому що ідеологи того режиму сказали, що ці дві хвороби треба перемогти, був застосований, нігде в світі не застосовується. Дуже високовартісний метод, диспансер – це іспанське слово, спостереження, активне спостереження вогнища. Низка заходів лишили до цього часу. Тому ми сифіліс значною мірою контролюємо. По-перше, соматичні хвори,
хворі, які знаходяться в міській лікарні, обласній лікарні, в низці відділень там по програмі, всі обстежуються на сифіліс. І такі виявляються. На сифіліс обстежуються всі донори. На сифіліс обстежуються всі вагітні. Якщо ми скажемо про хламідіоз чи інше захворювання, ну тут хто прийшов, той прийшов. Відносно сифілісу, нами ще зараз реалізовується доволі потужна програма. Лабораторія, що робить обстеження на сифіліс, тільки в місті Хмельницькому, вона робить біля 200 тисяч досліджень на рік з профілактичною метою. Обласний шкірний диспансер поки що виконує, бо нормативи бази змінюються. Тому що, на жаль, не перестанемо це робити, різні рівні фінансування тощо, але ми ще до практично до 40 закладів виконуємо ці дослідження. І вони така сама робота, така сама робота, з вашу думку, відбувається в районах, в центрально-районних лікарнях, де та реакція Вассермана чи КСР впроваджена. Ми моніторимо ситуацію. Як це буває в нас час, деколи вона там вмирає, в когось немає інгредієнтів, ми піднімаємо питання, досягли згоди з Кам'янець-Подільським, з іншими районами. Все відновлено і все працює. Тому може бути якась різниця, але не на порядки. На одиниці сифіліс ми все ж таки контролюємо. В нашій області, коли в Україні була епідемія сифілісу, це 90-ті роки, кінець 90-х років, середина, кінець 90-х років, у нас були високі показники, але нам вдалося утримати їх на рівні вдвічі меншому, ніж в Україні. Чому? Тому що на кожен випадок сифіліс нам давали щонайменше один сифіліс упередити. Тобто цей хворий з активним сифілісом був в статевих відносинах з людиною, яку ми встановили і до захворювання провели терапію. І ми зараз готові таке робити. Зараз в Україні сифіліс, в всякому случаї, в більшості областей в тренді зниження, на шляху зниження показників. Це минуле, позаминуле, вже 3 роки. В окремих країнах Європи сифіліс має тренд до підвищення. От, ну, в них завжди були невеликі цифри. 12 мільйонів в світі – це небагато, от. Але сифіліс, він загадкове захворювання, і він має періодичність. І вважається, що ні від кого незалежно, навіть була наукова робота, порівнювали з активністю сонця і знаходили тобто там закономірності. Хвороба в якийсь час, нікого не слухаючись, виходить і робить епідемію, і тут служба посилює свою роботу, і все. Тому сифіліс в області контролюється. Відносно сифіліса 100% є можливість надати стаціонарну амбулаторну допомогу, є необхідні антибіотики, є налагоджена система діагностики не тільки архаїчними методами, а всі сучасні методи діагностики сифілісу, що застосовуються в Європі, включаючи імуноблот і все це в диспансері, є. Тому тут ми готові, озброєні і контролюємо. Наскільки таке лікування, зрозуміло, що воно не безкоштовне для закладу, а наскільки воно є безплатним для пацієнта? Якщо ну, я ж кажу, антибіотиками ми забезпечуємо. Поки ніхто не сказав, що спірохета стійка до пеніциліну, виділяє пеніцилінназу, пеніцилін, водорозчинний пеніцилін є самим кращим засобом для лікування сифілісу. Але є у нас багато людей, які не хочуть отримати той укол кожні там 4 години, певний час і все. Безумовно, наука пішла вперед. Хоча всі автори кажуть, що от самий надійний метод – це водорозчинний пеніцилін. Але європейські гайдлайни, наші інструкції дозволяють працювати довгими пеніцилінами, робити ін'єкцію там раз на добу внутрішньо вену, чи навіть є такі препарати, що раз в тиждень, дюрантні. А безумовно, якщо людина хоче от так проскочити,
то, будь ласка, він може придбати, вони не дешеві і все. Але по українським стандартам і протоколам ми безкоштовно можемо вилікувати, вилікуємо всіх і вагітних, і невагітних, і села, і з міста. Всіх, хто до нас попадає, ми забезпечуємо. Скажіть, будь ласка, як часто проблемою поширення хвороб, які передаються статевим шляхом, є недоліковані хворі? Ну, почав лікуватися, стало легше, вирішив, що вже досить. Проблемою є те, що дуже широке коло фахівців і нефахівців займаються лікуванням статевих захворювань. Так було завжди, до речі, що і студенти медучилища, і фельдшери, і працівники, ну, всіляких підрозділів медицини займалися цією проблемою. Ну, ніби лікування не складне, є довідник, можна пролікуватися. Але справа в тім, що часто і густо ми маємо справу не з одною інфекцією, а з мікс-інфекцією. І він там одну побачив інфекцію, пролікував, десь заніс кому, там аналіз зробили, а ще дві не побачили. А одна замаскувала другу, а людина вирішила, що вона здорова. На жаль, в такий спосіб лікування той, хто лікує, не є адаптованим в систему. І він не розуміє, що ніякого толку то лікування не дасть, коли ви не пояснити пацієнту, що треба вилікувати статевого або статевих партнерів. А вона сказала, що в мене нічого немає. Чоловік відмовився лікуватися, бо йому не подобається. Чоловік не захотів. Угу. Ну і таких варіантів дуже багато. І безумовно, вони зустрілись, склали думку, що вони вирішили проблему. Натомість проблема лишилась. Час збігає, і ми йдемо до тих ускладнень, які ми з вами говорили. І часто густо ми в анамнезі взнаємо. Так, я лікувалась там-то і там-то, лікували, все було добре. Контроль виліковності професійний венеролог проводить зазвичай. Людина має знати, чим справа кінчилась. От на цей час от лікувався, ми вилікувалися чи не вилікувалися. І я вам скажу, що коли ми займаємося лікуванням статевих захворювань, ну, візьмемо, до прикладу, того же хламідіозу, штрихомонозу, у нас до 20% невдалого першого курсу лікування. З різних причин. Пацієнт не зміг, там, зірвав схему, не попив колись, вживав щось, препарат. У нас ще є одна проблема. У нас буває так, що лікуєш і нічого. І потім читаєш, що проведено дослідження, і там такого-то антибіотика, субстанції, в таких-то препаратах нема зовсім, зняти з продажу, лікувати. А ми вже тим препаратом лікували людей. Угу. У нас підробка ліків – це страшно модна річ, відповідальності ніякої, адміністративно. І це набагато вигідніше робити, як гроші. За гроші дуже великі покарання, і намалюють і гроші. А що таке пігулок наробити і коробочок? Тому це також проблема, яка обумовлює нам неуспіхи в лікуванні. В нас залишається буквально 4 хвилини. Скажіть, будь ласка, основна порада для пацієнтів, основна порада для людей, які вважають, що в них все благополучно, в них все добре. І разом з тим для тих, хто в той чи інший період свого життя зустрічався з фахівцем або ж для того, щоб пересвідчити, що він здоровий, або ж для того, щоб вилікувати проблему цього спектру. Ну, ви ж, я вам цитував відомого європейського професора початку віку, який вважав, у мене ця книжка, що кожен чоловік в Європі на той час хоча б раз в житті хворів гонореї. Але ж ті хвороби були і раніше, виявилося, що ще багато є хвороб. І зараз ми знаходимо ще хвороби. Тому я можу так сказати, що здорових людей немає. Є недообстежені. Є необстежені. От. І
шановні, ви маєте точно переконати, чи ви пацієнт, чи не пацієнт. Для того вам, ще раз кажу, треба обрати клініку, лікаря, і весь час, поки ви в темі стосовно статевого життя, періодично обстежуватись раз в півроку чи в рік. І обов'язково, коли у вас виникають неприємні суб'єктивні відчуття в цьому апараті, тоді ви будете щасливі і здорові. Що ж, дякую вам, Олеже Анатолійовичу, дякую всім, хто був із нами. Це була тема. Будьте здорові, думайте, аналізуйте, робіть висновки. Побачимось.